Вперше за цей рік, 22 жовтня, в пологовому будинку номер 7 на вулиці Космонавтів мати відмовилася від немовля. За словами лікарів, дитину залишили вчора близько 19:30 у вікні життя. Дівчинці 2,5 тижні від народження. Вона була охайно одягнута та закутана в теплу ковдру. У кишені також знайшли записку із її датою народження, ім'ям, зростом і вагою на момент народження. Медики додають, що немовля цілком здорове, життю нічого не загрожує. Це перший подібний випадок в цьому закладі за останній рік. Наразі дитину доправили до дитячої лікарні, де її будуть доглядати. У нас є спеціальний маршрут пацієнта. Згідно наказу МОЗ України номер 1095 від 2013 року, згідно якого дитина проходить спеціальний маршрут від нас до дитячої лікарні номер 2. Ми визиваємо швидку допомогу, правоохоронні органи та служби ювенільні служби від нашої міської ради. Складаємо спеціальні акти. Все фіксується на законодавчому рівні, і після цього дитина перевозиться швидкою допомогою в дитячу лікарню номер 2 імені Резніка.